За Бог! Чоти, гарячий мій Бог! Добре, це разом усе. Все усе рідне моє. Добрі всі! Наші пісні! І добрі! Новим роком Україна! На вулицях Одесі студентів. В Одесі тривають останні приготування. Ось, вже бачу його. Новим роком все дуже добре. Що? Все буде добре! А що таке добре? А що таке добре? Добре! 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 Тихо! Це коли є у кожного шанс. Шанс! Так! Правди! 320! Шанси! Для мене і тебе. Україна! 300-400 курсантів. 624 курсанта Одеського університету. Знаємо ми про це дуже добре. Що? Все буде добре! По дорозі добрі. Не зупинитись. Все буде добре! Не зупинитись. Не Україна! Все буде добре! Це дійсно буде добре! Добре!